Оці мародьори приїхали, блядь, в аеропорт, сука, підери. Під маскою, блядь. Воїну, сука, йобаних. Підараси. Спиздили, блядь. Портовські, зодовські автобуси спиздили, блядь. Нахуярили повний, блядь. Нахуярили товару, блядь, повний бус. Нахуярили товару. Що, Сань? Нахуярили товару повний, блядь, бус. Мужики з Нацгвардії, блядь, говорять, дзвонять, працюють. Мародьори якісь йобуть склада наші. Я під'їжджаю, а тут пацани хуярять, блядь. Ну, он за голки поїх в помощь. Хуярять. Типа в помощь, так, кажу. Хуярять. Оце їх розхуярили бус. Розхуярили їхній бус. Сука. Підери йоби нагрузили, блядь, повні. Буси попиздили. Я думаю, Миколай, зараз, а оце один хуй. Розвісті, блядь, пацани єбанули. Отака хуйня.